Моє вітання всім! Це програма «Смак дня» і я Ольга Сумська. І сьогодні традиційно я покажу вам нову страву з лавашу, яка точно підійде у якості десерту. Це буде легкий перекус під час прогулянки або оригінальної закуски. Тож, готуємо рулети з лавашу із сиром, журавлиною та шоколадом. І для цього нам знадобляться такі наступні складові. Лаваш, кисломолочний сир, куряче яйце, цукор, журавлина, шоколад, олія рослинна, а також цукрова пудра. І розпочинаю приготування з того, що наріжу шоколад на невеличкі шматочки. До речі, про користь смаколика у людей, які вживають шоколад, ризик захворювання серця зменшується на 37%. Але, звичайно ж, за можливості обирайте якісний чорний шоколад. Далі займуся сиром. Я взяла продукт 9% жирності, додаю цукор і розбиваю яйце. Все ретельно перемішую до однорідної маси. До речі, в давнину з сиру робили гудзики. Коли сир пресували на зиму, він ставав дуже твердим. І от люди і додумались виготовляти сировини вироби. У мене ж сирна маса виходить ніжною. Головне все ретельно перемішати. І зараз сюди додаю журавлину та шоколад. А ось і наша журавлина. Додам її трошки. Друзі, важливий момент. Обережно все перемішую, аби не пошкодити ягоду. Вона має бути ціленькою. Ось так. Сьогодні вже науково доведено, що журавлина має протизапальні властивості, адже містить у собі чималу кількість вітаміну С, а також калій, кальцій, залізо, йод і магній. Ну що ж, нарешті починаю формувати наші рулетики. Заздалегідь вмикаю пательню, трохи олії і начиняю наші рулетики. Викладаю ось такі ковбасочки, загортаю, викладаю на пательню. А ви знали, що у 2016 році лаваш було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО? І це, друзі, чудовий крок, адже це допоможе зберегти самобутність приготування лавашу. Друзі, не треба доводити до кінця лавашу. Ось, залишаємо місце з країв, аби начинка не вилізла у нас назовні. Я обсмажила рулетики до золотистого кольору з обох сторін, тож вже їх пора викладати на тарілку. Ну і, звісно, посипаю всю цю смакоту цукровою пудрою. Ви можете взяти чайне ситечко, наповнити цукровою пудрочкою і ось так гарненько зверху присипати. Чогось не вистачає. Я додам тертий шоколад, буквально припорошити. Ну от і все, друзі, рулети з лавашу з сиром, журавлиною та шоколадом готові. І за одну порцію у 220 грамів я заплатила 26 гривень. Ну а містить порція 484 кілокалорії. І щоб позбутися їх, вам знадобиться 40 хвилин катання на ковзанах, як я про це мрію. О! Або година активних ігор з дітьми. Друзі, готуйте з насолодою і розповідайте про це у своїх соцмережах, викладайте світлини, ставте хештег «Смак дня» і обов'язково позначайте телеканал «Київ». Ну, а на цьому все. Буду прощатися з вами. Бажаю смачного і до зустрічі у нашій прекрасній програмі «Смак дня». З вами була я, щиро ваша Оля Сумська. Зустрінемось!